Як ми вас оцінюємо? Що? Маленька реклама мерчу від Уклона. Сьогодні Уклон – продукт з величезною кількістю мікросервісів. А тебе оверсайз? Ну, то я менший просто став. Останнім часом. У нас амбітна, заряджена команда. Будь-який учасник команди може запропонувати свою ідею. Платформа, насправді, це фундамент. Повторити я це все одно не зможу. Це відео про те, як влаштований райдхейлінговий сервіс Уклон. Сьогодні ми проговоримо про команду платформ та зону її відповідальності в нашій команді. Мене звати Віталій. Я відповідаю за технологічний вектор розвитку нашої компанії і інструменти, за рахунок яких ми будемо досягати продуктових і бізнесових цілей Уклону. Привіт, я Гліб Смоляков, і я відповідаю за впровадження DevOps-практик та методології в компанії Уклон. Платформа насправді це фундамент, який дозволяє обробляти бажану кількість замовлень безперебійно 24/7. Так, без участі платформи іншим командам буде доволі важко працювати, так як вся розробка та доставка так чи інакше проходять через наш відділ, і ми приймаємо в цьому участь. Зараз DevOps-команда складається з спеціалістів різних рівнів, від рівня джуніор до рівня сеньор. Не забуваємо, що коли ми стали на шлях IT, то ми дали, мабуть, клятву вчитись постійно. Тим паче, що у нас амбітна, заряджена команда, і хочеться бігти з нею поруч і бути постійно в тонусі. До особливостей роботи нашого відділу можна віднести те, що у нас немає окремих спеціалізацій, які закріплені за окремими учасниками команди. Тобто кожен учасник може виконувати завдання будь-якого рівня складності та з будь-якої специфіки продукту або технології. Завдяки правильно налаштованим процесам ми отримуємо можливість масштабувати як команду, так і інфраструктуру нашої компанії майже безмежно. Наше завдання – зробити так, щоб продукт працював якісно і безперебійно. Тому усі процеси розробки мають відбуватися якнайшвидше. Тобто ми проєктуємо інфраструктуру таким чином, щоб вона могла витримувати майже будь-які навантаження. Для прикладу, щоб будь-яка кількість користувачів могла відправити свої запити до сервісу та отримати вчасну відповідь. І якщо сказати загалом, то поняття просто щось спробувати у нас немає. Будь-яке рішення, яке ми приймаємо стосовно нашого продукту, має бути чітко підпорядковане цілі і якимось показникам нашої компанії. У нас використовується підхід Proof of Concept, який дозволяє без великих затрат часу та ресурсів команди перевіряти будь-які ідеї. Як це виглядає? У нас будь-який учасник команди може запропонувати свою ідею. Ми це огортаємо POC, та якщо ми розуміємо, що нам це потрібно, то окремо плануємо та імплементовуємо вже як повноцінне рішення. Сьогодні Уклон – це міжнародний продукт з величезною кількістю мікросервісів. Тому просто повинні бути scalable, maintainable, servable. Щоб цього досягти, ми перейшли в клаудну інфраструктуру, що на сьогоднішній день дозволяє нам витримувати велике навантаження, велику кількість запитів від наших клієнтів і мати легку в підтримці масштабовану інфраструктуру. Зараз взаємодія з інфраструктурою зводиться до набору клаудних рішень від Amazon та інструментів для взаємодії з ними. Наша клауд-платформа ніколи не стоїть на місці, оскільки технології змінюються, і ми змінюємось. Ми намагаємось за рахунок імплементації нового функціоналу досягнути якнайкращих результатів, при цьому зменшивши витрати і надавши класний досвід для наших користувачів. Зараз ми розвиваємо моніторинг та якісні показники роботи наших сервісів. Також будь-яка інфраструктура та сервіси постійно оновлюються та розвиваються, тож нам необхідно підтримувати їх актуальний стан. Окрім цього, будь-яка техніка може ламатися, незалежно від того, знаходиться вона в клауді чи ні. Тож ми розробляємо окремі процеси, які дозволять нам прогнозовано та швидко відновитися у випадку будь-яких збоїв. Найголовніший виклик для команди платформи – це надавати зручний автоматизований інструментар для повсякденної роботи команди. І навчити команди їм користуватись так, щоб у них не було необхідності звертатись до команди платформи. Наприклад, для досягнення амбітних цілей наших продуктових команд в безперервних поставках і скороченні time-to-market, ми надаємо
автоматизовані процеси. Таким чином, що команди можуть максимально швидко, самостійно побудувати процес від ідеї до робочого продукту на продакшені, використовуючи інструментар команди платформи. Щоб доєднати нашої команди, необхідно перш за все мати зацікавленість у продукті та бажання розвиватись. Усе починається з мотивації та бажання. Будь-які технологічні рішення та знання можна набути в процесі. Я скажу так, якби це смішно не звучало, але стратегія команди платформи має базуватись на лінії. Команда повинна стати настільки лінивою, щоб ні в кого не виникало необхідності до вас звертатися. Всі знають, що воно просто працює. Все покрите метриками, алертами, ранбуками. Тому це така невидима стратегічна робота нашої команди – бути лінивими.